Що трапляється, коли найсильніша людина планети заходить у клітку та вирішує все знищити? Маріуш Пудзяновський прийшов не змагатися, а знищувати. П'ятиразовий чемпіон світу зі стронгмену, здатний піднімати автомобілі та тягнути літаки власними руками. Коли він проміняв силу на рукавички, усі сумнівалися. Але один за одним суперники падали. Його кулаки були як молоти, а його присутність – як смертний вирок. Це історія польського колоса, чоловіка, який перетнув межу між людським і неможливим і перетворив свої бої на суцільне знищення. Це історія Пудзяновського.